Часы пустить. Пары большие. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму каналі. Канал про авіацію, про літаки, про людей, які працюють в ній. А я з України. Майже північ. І сьогодні незвичайна дата. Сьогодні 24 грудня. І сьогодні день народження цього красавця. Рівно 40 років тому, 24 грудня 82 року, вперше здійснив політ літак «Руслан». Це дуже гарний день, тому що цей літак випередив свій час на роки і досі радує всіх прихильників авіації. Про те, як будувався літак, можна прочитати в Вікіпедії. Також в описі до цього відео буде звернення на декілька моїх відео, які я присвятив народженню цього літака, де опублікував реальні фотографії того часу і розповів, як це було. Хто його будував, хто були конструктори, як це відбувалось в той час. Літак неймовірний. Я досі, а я літаю на цьому літаку 28 років і маю загальний наліт десь 14 тисяч годин. Це приблизно 4 тисячі польотів. Я досі пишаюсь цим літаком і я не втомлююсь дивитись, як він робить кожну свою окрему операцію. Наприклад, як підіймається кок, як присаджується літак, як розкривається передня рампа, також як вона закривається. І задня рампа теж захоплює, як це відбувається, тому що це дуже великі деталі і так щільно, що вантажне приміщення буде надуватися і без ніяких проблем. Цей літак досі є самим передовим вантажним літаком в ніші вантажних перевезень крупногабаритних грузів. Ніякий другий літак, окрім, звісно, нашої мрії, не може здійснити ці перевезення. Ми перевозили всі вантажі, великі генератори масою до 140 тонн, генеральні вантажі, наприклад, у COVID-19 ми перевезли звичайне медичне обладнання, але займали повний об'єм вантажної кабіни, а це 900 кубічних метрів. Це в нас літак класичний. Він єдиний в своєму роді в нашій авіакомпанії Ан-124-100. Ще є літаки 124-100, 150, 124-100М, є 100М-150. Чому з'явилось багато інших літаків? Тому що ми не зупинилися на удосконаленні цього літака. Що можна зробити ще з цим літаком? Наприклад, перше вдосконалення – це реверс. Так-так, ви правильно почули, це реверс, тому що перший Руслан не мав реверса зовсім. Ми інсталювали багато-багато нового обладнання. Наприклад, у цьому літаку є новий локатор RDR-4000. І на всіх літаках, де ми зробили це, конструкція носу
була змінена. Але тут нос залишився отакий випуклий. Це єдиний Руслан в нашій авіакомпанії, у якого залишився такий нос. У інших нос гладенький. Це нова авіаційна гарнітура Девід Кларк. Вона настільки розвантажила льотний состав. Так приємно стало літати, що ніяких слів нема. Ми інсталювали систему попередження зближення з землею. Систему попередження зближення з іншими літаками. Це нову систему внутрішнього зв'язку. У 2012 році ми зрозуміли, треба переходити на нову гуму. Як тільки старий виробник про це дізнався, він говорить: «О, так я маю для вас дуже гарну пропозицію. Зараз ціна гуми для вас в два рази дешевше». Ми говоримо: «Дякуємо, до побачення». І зараз використовуємо нову гуму Dunlop. Чим вона прекрасна? По-перше, вона коштує так же, як і стара гума. Але її вона ходить у два рази довше, десь на 100 посадок. І це дуже гарно. Наш технічний склад теж трохи розвантажився. Ми перейшли на цифрові носії у наших аварійних записувачів, чорних ящиків. Перейшли на нові аварійні радіомаяки. І зараз у любій місцевості, якщо цей маяк спрацює, через 10 хвилин наша компанія буде про це знати. Зараз ми знаходимося, це, як я говорив, це час ночі, доволі прохолодно, йде невеликий дощик, темно. А ми продовжуємо нашу розмову, якби перемістившись у часі. Сьогодні же, але буде світло, тепло і не буде дощика. Машина часу спрацювала. Бачите? Світло, сонце, тепло і дощу немає. А наш літак, поки я летів сюди, я згадав ще декілька інтересних доповнень, які були зроблені. Одно дуже важливе було зроблено у 1992 році. Це встановлений туалет. Дуже важлива частина нашого літака. Тому що до цього 10 років літак літав без туалету. Ще дуже гарне битове обладнання встановлено. Установлені USB-виходи, розетка на 220 вольт і багато встановлено у інженера блоки індикації працювання двигунів, індикація вібрації і блок індикації паливної системи. А ще я в крайні дні опитав декілька наших представників компанії, і я запитував у них одне питання: що для них особисто цей літак? Слухаємо. Це моє життя. Це моя робота. Я вам скажу, літак Ан-124-100 Руслан – це літак, якому замало земної кулі. Це літак неперевершений, який за станом на сьогодні використовується різноманітними державними органами дуже багатьох країн в світі. Це наше життя. Ми на ньому працюємо і живемо. Це як другий дім. Руслан, літак – це наша мрія. Мрія працювати на цьому літаку. Для мене це все моє життя. Не просто як робоче місце, але це прямо аж такий кусок життя. Я вже тут працюю з 2001 року. Ну отже, ось цей період це життя моє. Це моє життя, моя справа, яку я, про що я мріяв. Це для мене, це душа моя.
душа і все. Я навіть не знаю, як передати ці слова. Ан-124 – це, мабуть, моє дитинство та моє майбутнє. І майбутнє наших дітей. Це як наркотик, без якого жити далі не можна. Кожен день ти про нього згадуєш, навіть коли не літаєш. Десь так. Дальній час – це як життя. Більше нема нічого. Робота. Я не представляю, що буде далі, якщо не буде наших літаків. Дякую. Ан-124 – це просто прекрасний літак. Він створений явно професіоналами і за той експіріенс роботи з ним – це просто неймовірний літак. Ну, більше 20 років життя. Активно. Слава конструкторам, слава всім виробникам, хто у 1982 році створив це чудо, яке персонально для мене, ми така є такий жарт, це годівник, як російською мовою говорять, це кормілець. Тому не переключайтесь, залишайтесь на каналі, бо обов'язково далі буде. До побачення!